Усім привіт! WebSystems TV знову на зв'язку. Сьогодні ми розберемо таке питання, яке вводить наших клієнтів часто в оману, що корпоративний сайт та сайт-візитка – це одне і те ж. Насправді це не так, якщо провести аналогію, то це те саме, коли ми говоримо, що флаєр, рекламний та буклет – це одне і те саме. Давайте сьогодні розмежуємо ці типи ресурсів, дізнаємося, які саме між ними є різниця і які саме вам необхідний. Погнали! Сайт-візитка. Для чого він? Давайте розберемо. Сайт-візитка в першу чергу використовується для того, щоб загально розказати про вашу компанію та про ваш бізнес. Вона не має якоїсь складної структури багаторівневості. Це зазвичай 3-5 сторінок на сайті. Це головна про компанію, контакти, про ваші послуги в загальному або ж ваше портфоліо і можливість користувачам, які до вас йдуть на сайт, залишити десь ваші контактні дані, вибачте, свої контактні дані для зв'язку. Корпоративний сайт. Корпоративний сайт, в першу чергу, це, скажімо так, еволюція сайту візитки. Тому що, крім того, що він має розширені можливості для редагування, він часто ще також являється як B2B сайтом, так і B2C сайтом. Отже, які ж основні відмінності між сайтом візиткою та корпоративним сайтом? В першу чергу, це те, що сайт, корпоративний сайт – це сайт все в одному флаконі. І він має ряд переваг перед сайтом візиткою. По суті, корпоративний сайт – це є ваш онлайн-офіс, і він має певні фішки, яких немає сайт-візитка. Надалі про них докладніше. В першу чергу, це інтеграція з маркетинговими інструментами. Імейл-розсилки, кол-трекінг, онлайн-чати для спілкування з вашими клієнтами. Усі ці речі допомагають бути в тісному зв'язку з вашими потенційними клієнтами та також діючими. Система оплати. Інтеграція з платіжними системами на сайті візитці – це насправді доволі рідкісна річ, і вона здебільшого притаманна саме для корпоративних сайтів, тому що можна на корпоративному сайті, на який попаде користувач, оплатити якусь послугу одразу ж на сайті або навіть товар. Наступне, що притаманне корпоративному сайту – це, звичайно ж, інтеграція з CRM-системами. Це можуть бути форми або якісь віджити. Збирати ваші контакти з форми на сайті і все в одному поштовому ящику – це одне. А ось використовувати CRM-систему, яка інтегрована в корпоративний сайт – це зовсім інше. Крім того, що це зручно, це також дозволяє вам сегментувати ваші аудиторії, тримати лише у вашій базі, у ваших лідах необхідні вам лише речі, а не відволікатись на якісь спамні розсилки. Ну і загалом керувати вашою базою контактів, як вам заманеться, і усе це головне в зручному для вас форматі та місці. Розмежовані рівні доступу з адмінської сторони. Розуміло, що адмінський доступ може бути також і на сайті візитці, але на відміну від нього, корпоративний сайт може мати також додаткові ролі. Наприклад, роль редактора, який буде мати доступ лише до редагування та додавання інформації на вашому розділі новин та блогу. А також, якщо у вас є HR-менеджер, також HR-менеджер буде мати доступ лише до розділу вакансій, що також є вагомою відмінністю від сайту візитки. Доступ для кінцевих користувачів. Це клієнтська частина, бо B2C. І тут головне розуміти, що яку основну перевагу може дати корпоративний сайт. Наприклад, якщо у вас є станція техобслуговування, ви можете зробити персональний кабінет для ваших клієнтів, які можуть зайти в будь-який момент до себе в клієнтський кабінет і подивитися історію ремонтів, які запчастини, наприклад, використовувалися, яка була ціна ремонту і багато інших речей. Це доволі зручно і це допомагає користувачам ставати ще більш лояльними саме до вас. Загалом на корпоративному сайті можна впроваджувати будь-які рішення і масштабувати його, і це основна його відмінність, знову ж таки. Тенденція така, що сайти-візитки насправді втрачають свою популярність, і це не дивно, тому що як і бізнес, так і кінцевий користувач стає доволі вимогливим до сучасних тенденцій. І швидкий, зручний, красивий та зрозумілий функціонал – усе це зараз притаманно саме корпоративному сайту. Ну і дякую тим, хто додивився це відео до кінця. З вас лайк, підписка, коментар, підписка на наші соцмережі. І сподіваємося, що вам було корисно. З вами був WebSystems. До нових зустрічей!